На телеканалі «Репортер» ми знову раді вітати Яну Самко, журналісткою з міста Херсон. Останні дні в інформаційному просторі переважно Одещина, на жаль, Одещина, ситуація в Придністров'ї, схід України, але не повинні ми забувати про те, що чим живе Херсон, що відбувається в Херсоні. Останні кілька днів є про що говорити. Ми знаємо, що сьогодні там проходив мітинг. Знаємо, що вчора окупанти призначили своїх представників, щоб керувати владою, а ще кілька днів по тому і мерію захватили. Отже, Яна, що можеш нам розповісти про те, що відбувається в твоєму місті? Власне, останні дні дійсно були такі досить напруженими, багато подій сталося одночасно. У понеділок надвечір зайшли 5 озброєних військових російських представників. Вони передали наказ, повідомлення, не знаю, як це правильно сказати, в умовах поточних дій нашому міському голові, що із Херсон перебуває під владою, під окупацією Російських Федерацій, тому тут буде призначена військова цивільна адміністрація, новий очільник міста, новий очільник області, і тому мерію вони просять звільнити від працівників наших, власне, українських, а також від нашого мера присутності. Вони забрали усі службові ключі від усіх службових приміщень, від самої будівлі, і десь о 8:00 вже покинув будівля останній наш голова. На той момент прапор ще був, а вже зранку 26 квітня вівторок вже були зняті всі банери, такі як «Героям слава», «Слава Україні», були зняті державний прапор, який висів оновлений, да, от у березні кількаметровий вздовж цієї будівлі. Залишили лише поки що прапор Херсона, триколора наразі не висить там, але це питання, напевно, кількох днів, коли вони доберуться до покрівлі і там вивісять ці власне прапори, тому що вони вже вивісені на будівлі Херсонської обласної державної адміністрації та поруч із нею Херсонської районної ради. І вже 26 квітня вони запросили, які працівники все рівно прийшли, тому що не всі одразу дійсно були в курсі подій. Вони пішли разом з мером до стін будівлі, їх запросили звідти так звані військовий комендант Херсонської області, він так себе представив, Бедрік Віктор, тому що по наказу, який він показував, були засвідчені ці прізвища, ім'я. І вже у малій залі вони повідомили, що згідно цього наказу вони призначають, тобто Російська Федерація, головою Херсонської обласної державної адміністрації Володимира Сальда, а головою Херсона саме Олександр Кобець. Якщо Володимир Сальда відома досить в Херсонській області постать, це колишній мер, він був 3 каденції у Херсоні, депутат Херсонської обласної ради, навіть був народним депутатом, то Олександр Кобець на сьогодні навіть ми не можемо ідентифікувати його ближче, тому що це досить, ну, така невідома для Херсона постать, і поки що не можемо навіть так зрозуміти, хто він такий. Тобто цей Олександр Кобець, тобто по Вікіпедії, по Гуглу не прибувається так навіть таким чином. Тобто, чи він завезений, чи він наш, звідкись тут наразі це з'ясовуємо, тому що він ще особисто не з'являвся на публіку, тобто і нічого не повідомляв. І хоча, незважаючи на такі події, дійсно наш міський голова зазначив, що він буде дистанційно продовжувати керувати певними комунальними підприємствами, наскільки це можливо, тому що дійсно необхідно, щоб місто функціонувало, місто було з газом, із водою, із електро, вивозилося сміття. І він запросив до Офіса президента саме лист, що робити йому та іншим представникам районних та інших структурних ланок, да, трохи нижчі ранки, що їм, власне, робити в цих умовах. Поки що вони не отримали ніяку відповіді, але він зазначає, що він залишається з Херсоном, і це дійсно надихає, не дає наснаги херсонцям, що мер наш нікуди не виїжджає, він тут на місці, і поки він з ним, і вони бачать, що Херсон – це Україна, і вони, власне, підтримують і його позицію, і загалом позицію, і той мітинг, який сьогодні відбувся, він, власне, і підкреслює це, те, що люди збираються проти того, що, знову ж таки, застосовувалося і
світлошумові гранати, і сльозочистивий газ, і були пальба у повітря. Тобто навіть на сьогодні відомо про два поранених особи, але можливо ця кількість буде, на жаль, збільшена, тому що ті гранати, які вони застосовують проти населення, вони задають шкоди і органам дихання, і органам зору, тому можливо ще звертання ось такі до міських лікарень зі своїми скаргами на здоров'я. Наскільки я розумію, ну, я читав інформацію про чотирьох поранених, але дійсно є, інформація може бути різна. Наскільки я розумію, переважна більшість мешканців Херсону, Херсонської області не горить бажанням сприймати ані Копця, ані старого доброго знайомого пана Сальда. Той ще Покидьок, я згадую його, я кілька разів зустрічався, і по роботі людина, ну, м'яко кажучи, така собі. Я так розумію, номінально, а за фактом немає підтримки у цих людей. Ні, на сьогодні мешканці ні Херсонщини, ні Херсона не збираються підтримувати так звану російську владу, яка тут збирається. Тобто вони все ж таки звертаються за допомогою до української влади, координують свої дії із місцевими представниками, тобто і сільськими старостами, да, і селищними головами. І все ж таки вони спираються саме на українську позицію, на українську влади, і тих представників ніхто з них не сприймає. Тому, власне, всі розуміли, да, що до цього може прийти, тому що Генічес, Каховка, Нова Каховка, вони в такій ситуації вже понад місяць. Олешки нещодавно, десь два тижні тому, якщо не помиляюся, перейшли у всю військово-цивільну адміністрацію. Тому, якби, всі цього очікували, але всі, ну, все-таки всіх мотивує те, що представники нашої влади, вони залишаються тут у місті, вони не виїжджають і не десь дистанційно координують ці дії. Тобто вона це дійсно їх мотивує на те, що вони їх не полишають. Ну, мені здається, це такі більше постулати, така позиція ось більше мешканців нашого міста. А стосовно Володимира Сальда, ну, і Олександра Купця, то дійсно був такий спалах у соціальних мережах, ніхто не мог зрозуміти, хто такий Олександр Кобець, і намагалася відшукати. Були кілька неправильних ідентифікацій цих осіб, потім вже це було все виправлено. Ну, а Володимира Сальда всі згадали старі якихось там ролики з ним, старі якісь його помилки, старі так звані його героїчні вчинки в лапках, тому що згадують, як він був при правлінні мера, як у ньому Херсон впав у такі 90-ті, да? Тобто всі навпаки, от, ну, більш таких негативним окрасом сприймають цих осіб. Що відомо тобі, Яно, по так званому референдуму? Дуже багато говориться і в центральних СМІ, і в телеграм-каналах, що ось проведуть в перших числах травня, і є зворотня реакція, люди намагаються виїхати з Херсону, щоб ніяк не брати участь в цій ганьбі. Ось давай над цими двома питаннями поміркуємо. Перша частина – це референдум, друге питання – це виїзд з Херсону. Референдум, ну, дійсно, йдуть чутки, вже кілька разів його планують впроваджувати, але в них поки що нічого не виходить, через те, що на мітинги виходять люди, чи через те, що вони ще досі не підготовлені, тому що паспортні дані вони збирали, намагалися збирати під час роздачі гуманітарної допомоги у селах саме, тобто там були ці новини, і коли генетично вони роздавали матеріальну допомогу у вигляді рублів, тобто там також паспортні дані збиралися. Але саме в Херсоні поки що таких паспортних даних вони не збирали, тому що все ж таки перепис населення і певний хоча б список людей в них має, напевно, бути, тому всі лише, ну, всі вже розуміють, що це може бути, тому якби вже готуються до цього, що якщо там десь спитають паспортні дані, то вони їх не будуть надавати. Що стосується сел, то там інша ситуація, на жаль, тому що все ж таки більше пенсіонери, да, які залишилися, або люди з інвалідністю, які не можуть виїжджати, то вони потребують ось ці гуманітарки, тому що не доїжджає тоді українське виробництво, і іноді дійсно вони надають замен свої паспортні дані. Але як вони саме будуть використовуватися, дійсно
пояснення, то не може розуміти. Тому сьогодні, як чергова спроба наших херсонців вийшла на мітинг, вони показали, що не буде ніякого референдуму, можливо, знову ж таки, через те вони не впровадили його так у дійсність. Зазначали, що по різним даним, да, що у новій типографії, у типографії навіть друкуються бюлетені, але поки вони навіть не денне стали. Тобто, якщо десь вони вже були підготовлені, то, можливо, десь би у соціальних мережах вже засвітилися ці документи. Але поки що, ну, цього далі продовження цієї думки, ну, не було підтверджено. Що стосовно виїзду, то із середи минулого тижня, тобто майже ніхто не може полишати нашу область. Виїзд через Снігірьовку на Миколаївщину був закритий, тобто людей просто розгортали. Знаю, що людям навіть, ну, вони стояли до останнього, тобто ночували більшість там серед сел, у полях, але російські військові першим машинам, які стали в цих колонах, вони або прорізали колеса, або простріляли їх, тому що є дві версії. Але дійсно те, що вони ось ці машини ліквідували, так би налякали, сказали, якщо інші не розвернуться зараз, так само буде і з іншими автівками. Відкрився інший шлях чи на Кривий Ріг, тобто через Береслав, через Тавранцовський ОТГ, але і туди з суботи, неділі, тобто там також люди не змогли виїжджати. Їх також там розгортають російські військові, зазначаючи, що там йдуть бої, і тобто людям туди небезпечно їхати. І на сьогодні дійсно поки що людям нікому не вдається вже понад тиждень виїхати, тому іноді виїжджали, пропускали тих, у кого або діти з інвалідністю були, або тим, які були на термінову операцію, чи просто маленькі діти, або вагітні. Тобто були такі випадки, що їх пропускали автівки. Але наразі поки що взагалі зазначається, що виїзду немає, лише в бік Криму. Тобто наразі можна виїхати ось таким чином. Також відомо, на жаль, що одна автівка, вона намагалася об'їхати ці блокпости по полях, і вона підірвалася на минах. Тобто це теж свідчить, що небезпечно їхати вже лісосмугами, якихось невизначеними тропами, тому що там провели дуже активне мінування цих територій. Тобто в ізоляції Херсонщина, можна сказати? По факту, так. Тобто, і навіть більше, якщо раніше могли волонтери доставити сюди певні ліки та продукти харчування, зараз також вони не можуть в'їхати. Ну, усе це пояснює тим, що йдуть дуже активні бойові дії. Ну, насправді, що наша Збройна сила України фіксують і повідомляють, що з боку Миколаївщини, що з боку Кривого Рогу дійсно йдуть дуже активні бої. Постійно відбуваються якісь вибухи, якісь обстріли, і тому, можливо, саме через це не випускають і не заїжджають, власне. Але маємо надію, що ось все ж таки якось зможуть люди, які бажають виїхати, виїхати, і волонтери, які бажають завести сюди ліки, в яких, власне, дуже потребують наше населення, заїхати сюди. Але поки що повністю ми в ізоляції, ось такий час у нас наразі. Але знову ж таки нагадаю, що офіційного зеленого коридору з Херсонщини досі немає. Тобто усі виїзди в Херсон і в область, вони відбуваються лише на власний розсуд і на власний страх людей. З ліками більш-менш зрозуміло, що важка ситуація, але ставлю також традиційне вже питання, що в магазинах, що в продуктових лавках, чи є їжа у херсонців, чи є за що жити і чим жити? Ось так. Таке матеріальне питання. Ну, світ матеріальний, тому і ставлю таке питання. Насправді продуктів харчування є. Тобто через те, що відкрилися внутрішні гуманітарні коридори, через села, через ті великі підприємства сільськогосподарські, які були на територіях окремих ОТГ, вони змогли доправити сюди там і макарони, і борошно, і певне м'ясо. Інший випадок того, що більшість магазинів працює за готівку, а готівку зняти у Херсоні дуже складно. Тобто банки вже на видачу готівки більше закрилися, банкомати не працюють з перших днів війни. І тому ось таке питання, а де брати кошти для того, щоб купувати ці продукти харчування. Знову ж таки, ціни також, хоча вони зараз вже і впали порівнянні з першими днями, але ще до воєнних цінників вони, на жаль, не досягли цього.
Що тобі відомо по результатам тих боїв, які ведуться і на межі Херсонщини і Миколаївщини, і в Херсонській області? Я дуже багато читаю про, ну, з непідтверджених телеграм-каналів, коли йде повітряна тривога півднім України. Ось в Херсоні вибухи, ось в Херсоні вибухи. Як насправді, що насправді відчувають херсонці, що знають, що відбувається в військовому плані і в плані цих повітряних нападів? Ну, саме в Херсоні вибухів немає. Нам чутні вибухи, які відбуваються ось на околицях, да, міста. Те, що вони стали більш гучніше, це дійсно так. Із неофіційних даних, це через те, що відбулося переміщення саме російської техніки, тобто її більше до Миколаївщини відвезли, і вона там зараз розташована, і тому нам це стало більш гучніше чутно, тому що ось ці гради перевезли там з Антонівського мосту до Миколаївщини, і це тим пояснює, що саме тому ми чуємо їх значно частіше і значно сильніше, тому що, ну, дійсно, вікна стали дребіжати і колихатися значно більше, ніж раніше. Тому навіть ось такі, да, моменти вони підтверджують, що дійсно усі загострення боїв вони відбуваються там. Стосовно звільнення сел, тобто насправді ми також намагаємося відстежувати цю інформацію, але вона постійно змінюється, тому що є села, які їх відбивають, а потім навпаки їх забирають. Тобто вони ще поки що ось в такому підвішеному стані, тому наразі дуже складно дійсно говорити, які дійсно села вже звільнили і вони під українським прапором, а які ще перебувають під російським прапором, на жаль. Але те, що з боку Кривого Рогу, Кочубірського громади і частини саме Новоросійського району, там вже звільнили села і там вже була доставлена саме гуманітарна допомога з боку Кривого Рогу, це дійсно підтверджено. Тобто там вже людям допомагають, навіть виплачують пенсії та зарплатню через Кривий Ріг, тобто через їх владу, наскільки я розумію. Діан, я дякую тобі за важливу інформацію. Ми повинні знати, що відбувається з перших вуст в Херсоні. Дякую за громадську позицію взагалі. Я не можу ніяк вплинути на ситуацію, бажаю триматися. Впевнений, що скоро, навіть дуже скоро, все ж таки місто буде звільнене. Дуже хотілося б, щоб воно було звільнено якомога такою лояльнішою ціною з мінімальною кількістю жертв. Ми розуміємо, якщо ми говоримо про звільнення якогось там географічного там об'єкту, так, а зараз ми говоримо про обласний центр, не про село, не про ТГ, про обласний центр. Може бути всяке, всі це розуміємо, але будемо сподіватися, що все буде добре. Дякую і терпіння і сил всьому місту-герою Херсону. Дякую.